вас в ефірі програма «Будьте певні». Тема нашої сьогоднішньої розмови – дітям про це. Або що таке статеве виховання дитини? Привіт, Наталі. Привіт, Таня. Статеве виховання – це дуже обширна тема. Тому що це не тільки про це, тобто не тільки про інтим і сексуальні відносини між чоловіком і жінкою, а й взагалі про відносини між протилежною статтю. Про те, як ми ставимося один до одного, чи з повагою, чи ми пропускаємо так дівчинку вперед приміщення, чи ми, як дівчатка, вважаємо, що тільки до дівчаток треба ставитись добре, а до хлопчиків – ні. Бо побутує така думка, якщо я дівчинка, то ти мені маєш, ти повинен. А ніхто нікому нічого не повинен. Повага є – це все людське поняття. Тому статеве виховання – це взаємовідносини між хлопчиком і дівчинкою, між чоловіком і жінкою на майбутнє. І в тому числі торкається і сексуального аспекту виховання, що пов'язані з статевого так, принципу. Статеве виховання дітей – це обов'язок батьків чи самі дізнаються, хай буде як буде? В першу чергу батьки несуть відповідальність за дитину і вони зацікавлені у тому, з точки зору безпеки, чи їхня дитина просвітлена в цьому питанні. Це стосується в першу чергу її безпеки, тому що відомо, так, вам випадки, коли діти не завжди можуть сказати «ні», особам, які проти них чинять неприпустимі дії, особам з різними перверзіями, ті ж педофіли. І тому батьки зобов'язані навчити дитину азам, так, статевого виховання, пояснити їм, що це таке, для чого ці статеві органи призначені, навчити виставляти межі, кордони, так, що не можна допускати, щоб інша людина робила по відношенню тебе. От так зване є правило трусиків, яке можна вже починати вчити дитину з двохрічного віку. Тому що вона вперше йде, переступає поріг дому, йде в дитячий заклад, в садочки, і вона вже має бажано так на горщик саменька навчитися ходити і вже навчити дитину попу витирати самій. Звичайно, перший раз, можливо, вихователь допоможе. Ну, не вихователь, а няня. Але, тим не менше, її привчати до самостійно митися, самостійно вдягатися. Якщо вона не може одягнути ті трусики самостійно, бо дітки їм важко, то вона має розуміти, що коли трусики її одягає інший, то він не має торкатися навмисно до її статевих органів, до її попи, до її тіла, інших ділянок тіла. Тільки суто завдання одіти трусики. Це дуже важливо. І в разі чого дитину треба пояснити їй так, назви цих статевих органів і пояснити про те, що ніхто не має права торкатися без твого дозволу. А якщо хтось це зробить, обов'язково скажи про це мені. Тобто ніяких квіточок, краників? Називаємо речі своїми іменами. Власне, коли ми говоримо про статеве виховання, ми називаємо органи правильно. Не такими фразами, не пестливо. Ну, це можна так, якби на першому етапі, але чим старша стає дитина, тим більше вона має розуміти, що це є пеніс, це є вагіна, а не пісюн і пісюнчик. В молодшому віці так. Але чим доросліша є вона, тим більше вона починає розуміти, як воно називається. Для чого ми це робимо? Тому що як дитина має своє ім'я, так і частини тіла мають свої назви. Але оскільки людям буває стидно, і в них інформація про те, як їх виховували, як їм пояснювали, тому вони обходять цю тему. І дитина недоотримує повноцінної інформації про своє тіло, бо вона – це ж є її організм. І коли батьки правильно називають голову, ми ж говоримо, що це голова, а не капуста, так? Тому це є груди, це є живіт. А це ми уникаємо, так? Тоді немає цілісного прийняття себе. А коли ми звичним голосом з маківки голови та пройдемося до п'яток, називаючи кожну частину тіла своєю назвою, дитині не виникне ніяких питань, бо воно є, як є, це факт. Коли з дитиною починати говорити на цю тему?
чи дочекатися когось певного періоду, один раз проговорити і закрити цю тему? Чи потрібно з дорослішанням дитини відкривати все більше, більше і більше? Не має бути перезавантаження інформацією на ту тему, якої ми боїмося, і нам треба як батькам, бо ми почули передачу, там психолог говорили, і швидко пішли, схапали дитину, їй розказуємо, просвіщаємо. Хоча до цього часу цим ми не займалися. Найбільш сприятливий вік вже можна починати з дитиною говорити від 2 років. До 3 років в неї завершується усвідомлення, якої вона стать. Вона чітко вже розуміє, що вона хлопчик або дівчинка. Якщо вона відвідує дитячий заклад, вона теж бачить так, зовнішні ознаки, чим хлопчики від дівчаток відрізняються. Якщо це є садок, де всі ходять так, на горщики, вона теж бачить. Для неї це все природньо. І тому в неї природньо з'являються запитання. І вільно на це батьки відповідають. Хтось бере на себе відповідальність. Можна поділити так, ці обов'язки, коли тато говорить з синами, а мама з доньками. Але ну, для мене, наприклад, не викликає труднощів. Я можу про це і з сином поговорити. І з донькою, так? Але в даному випадку, чому так краще? Тому що певні аспекти фізіології саме тато знає, він має пам'ять про себе, так? А мама, що стосується її днів овуляції, менструації, вона може чітко дитині пояснити от своєї статі. З 2-річного віку вже можна починати пояснювати, давати відповідь на питання ті коротенькі, які дає дитина. Це не має бути лекція на півгодини, дитина не витримає. Маленьке запитання, коротка відповідь. Значить, в 3-4 роки дитина вже розуміє, чим відрізняються хлопчики від дівчаток, в неї з'являється природні запитання, чи якщо це дівчинка, чи так влаштована і мама. Вона бачить ознаки мами, більш груди сформовані, можливо, десь вона бачила маму в душі випадково, так? І, звичайно, вона себе ж ідентифікує з мамою, і вона хоче бути подібною. І вона може запитувати, а в мене теж так буде? І мама пояснює так. Тебе швидше за все буде так, якщо ти вдалась так, ну, по тілобудові в мене. Але такі-то ознаки – це є нормально, це є етап дорослішання. До 7-8-річного віку, ну так я дуже це узагальнюю, але дитина має знати, звідки вона взялася. Тобто її не приніс лелека, її не в капусті не йшли. Ну, про ці вже байки треба забути, тому що дітям смішно, коли про це бабусі метушаться, говорять, або взагалі говорять, коли діти дають тему, цю видно, як батьки червоніють, бліднуть. І не тільки батьки, цю тему не готові вчителі так піднімати. Я пригадую ту уроки з біології, ми вчили будову, анатомію тварин. І мене, ну, і всі там хіхікали, так, коли вчителька намагалась пояснити про органи, як відбувається запліднення. І один мій однокласник, коли вона опускалася указкою по частинах тіла, ми мали всі називати. І вона зупинилася на задньому, ну, я так скажу, проході тваринки, яку ми досліджували. І вона питається, а це що? Ми знаємо, що це попа. Ну, людина – це попа, значить тварини. І сказав мій однокласник, це клоака. І ми такі були приголомшені. Така фраза – клоака. Це так було круто, потужно. І чим більше дитина буде знати, як це правильно називається, в неї не буде це, по-перше, надмірної цікавості до цього не буде. По-друге, вона не буде вірити в викривлені інформації, яку подають її однокласники, які десь там почули чи подивилися. Для неї це буде норма, а я це знаю. А я в цьому крута, бо я знаю правду, а не оті міфи, що ви понаучували чи десь чули від старших братів і сестер. Тому 8-9 років вона вже знає, як вона прийшла в цей світ. До 12-річного віку хлопчики мають знати про особливості свого організму, що в них можливі ранкові полюції. І це є нормально. І
в разі чого, ну, ти можеш сам там переодягнутися, змінити білизну. Ну, дитина це самостійно може бути, і батьки до цього нормально ставляться. Дівчинка має також знати про ймовірну появу місячних, що це теж нормально, що вона не вмирає, що вона не поранена. Тому що це настільки в дітей взагалі кров викликає стрес. Маленька подряпанки і такі, так, великі круглі очі. А коли воно виходить з статевих органів, це страшно. І тому от перша така психічна травма, вона, власне, з'являється через незнання про особливості свого тіла. Але коли ви спокійно пояснюєте, що це нормально, так організм очищається, дозріває, так влаштована природа, і для цього є певні гігієнічні засоби, якщо ви разом їх ще накупите, воно ж так цікаво, вони ж на ринку, так, є дуже багато їх. Тому до цього дитина готується, і вона це нормально сприймає. Тому що вона вже просвітлена в цьому, вона вже крута. Приблизно з 11-12-річного віку, це, власне, такий підлітковий вік, діти мають знати, що таке є презерватив, для чого ним користуються, як захистити себе, так, від небажаної вагітності, і що секс – це про дорослість, про відповідальність. От, до прикладу, я наскільки була непросвітлена в цих питаннях, я пригадую, у мене старша сестра, вона купила собі тампони. І я ж пригадую, показували по телевізорі, коли тампон рекламують і показують, як він заходить в таку скляну трубочку, а в ній синя водичка. І коли вона, ну, з точки зору маркетингу кров, це не дуже приємне для сприйняття, тому замінили на гарну синю водичку. І коли я кажу, це тампони Тампакс, а покажи мені, а де синя водичка? І вона, що ти дірьомня. І мені було неприємно, бо я дійсно не знала. Тому немає в дітей бути отакі, ну, дискомфорт в цих моментах. І хто має просвіщати? Ну, не старша сестра, це має бути мама. Але не завжди, так, батьки готові взяти цю відповідальність, їх не вчили. І це з роду в рід передається ця табуйована тема, тема сексу. А все навколо воно пропитано, насичено сексуальну інформацію. Фільми, мультфільми навіть є, так, і діти мають до цього доступ, реклами. Для того, щоб привабити так потенційного покупця, це завжди оголені груди, це якісь там, ну, чи інші ділянки тіла, чи якась емоція, так, сексуальний погляд. І це діти бачать щаці, чи це ж з різних соцмереж, різні види танці. Тому ця інформація є, але тут ми, ні-ні, нема, ми не говоримо. Подорослі ж, ми дізналися і ви дізнаєтесь якось. А от, власне, про це говорить про це світова практика, що чим більше діти проінформовані, тим більше вони захищені і починають своє статеве життя навіть у 18-19 років, що є дуже бажано. І чим менше діти знають, тим більше у 12-13 років, на жаль, є вже перший статевий досвід і іноді і небажана вагітність. Я вже не говорю про інфекційні захворювання. Потрібно дочекатись, поки дитина поставить запитання, чи йти на випередження. Там виповнилось 2 роки, починаємо говорити про секс. Ще раз повторюю, що в віці 2-3 років дітки самі цікавляться. І, відповідно, вони дають коротенькі запитання, і ви тільки їм пояснюєте. Якщо вони живуть в селах, вони бачать корівки, бички, різностатеві, так, тваринки, вони бачать півня, який скаче на курку, та, і вони природньо питаються, або, наприклад, звідки взялися курчата і так далі. І, власне, вони ж розуміють, тато, мама, дітки. Це так якби складається цілісний образ. Пізніше, якщо у вас налагоджений цей зв'язок, не тільки чмокнули, та, і пішли своїми справами займатися, якщо ви проговорюєте, у вас є такі бесіди якісь після напруженого робочого дня, ви можете приділити дитині увагу, то вона природньо десь запитається вас. І ви відповідаєте по потребі. Вона питає, ви відповідаєте, задовольняєте йому цю потребу. Якщо ви все ж таки не можете, ну дійсно, ви бліднете і вам важко про це говорити, бо згадуєте, десь може ще вас присоромлювали в дитинстві. Для цього є маса дуже красивої літератури,
книжкових магазинах, які в ілюстраціях показують. Діти це дуже люблять дивитися. Будова тіла, наприклад, я своїм молодшим сином і старші дивляться, от як влаштований організм. Там, наприклад, частинка тіла відкривається, таке віконечко, і видно внутрішнє, ну там, наприклад, шлунок з кишечником. І коротенька інформація, як їжа потрапляє в організм і шлях її. Далі корисні речовини затримуються, те, що не потрібне, виходить. Дитина ж це знає, вона ж теж туалет відвідує. І в неї тут уже з'являється розуміння, як воно влаштоване. Так само є про статеве виховання, про розвиток пеніса до певних розмірів, чи будова статевих органів піхви і місячні з дозріванням яйцеклітин, де пояснення в ілюстраціях про сім'я, яке в чоловіків дозріває, і ця насінина та, потрапляє в організм. Жінки з'єднуються з яйцеклітиною і утворюється чудесним образом нове життя. Є чудові наукові фільми про це на YouTube-каналі. До цього є доступ, є дуже гарне пояснення. І коли воно йде з точки зору медичної, там, психологічної, і так гарно ілюстроване, діти це дуже люблять. Вони ж зараз живуть образами, тому що багато так іде все через цифрові картинки. Тому вони це легко. Тому це вам допомога, як додатковий момент. Що не знаєте сказати, просто читайте. Або дитина вам сама знайде потрібну сторінку і скаже, що це таке. Вона ще може не вміти читати. Але ви легко прочитаєте ту коротеньку інформацію, яку підготували для вас фахівці. Окрім чудесного наукового пояснення, на Ютубі багато є порно-сайтів. Що робити, якщо дитина побачила це? Як їй пояснити? Ну, варто подбати, як кажуть, для профілактики, щоб цього не відбулось. Є різні захисти. Контроль батьківський є програми. Якщо батьки дійсно хочуть захистити дитину від викривленого сприйняття дорослого сексуального життя, вони можуть про це подбати, якщо вони свідомі батьки. Якщо ні, ну, це така доля дитини – дізнатися в такий спосіб. Якщо дитина це побачила, навряд чи вона прийде і щось скаже батькам. І шкода, але в неї буде вже викривлена картинка, що отак будуються стосунки в такий спосіб. І що стосунки між чоловіком і жінкою – це про секс. А це не так. Це про взаємоповагу, це про довіру, це про підтримку, це про любов, в тому числі фізичну. Але вона побачить, якщо це є порно-сайт, ну я не сильна в тому, можливо, там вже більш духовний аспект зачеплений, але якщо це суто примітивний фізичний акт, то вона побачить, її може це вразити. Ця картинка може, залежно якого вона віку, чим менше вона побачить, вона не зрозуміє, чому та тьотя такі звуки видає. Можливо, цей дядя робить їй такий спосіб щось боляче. Тому це також те враження, яке в неї закарбується і яке, можливо, відіб'ється в майбутньому на її стосунках з протилежним статтю. Тому варіанти різні. Для цього, дякувати Богу, є психологи, які можуть виявити це, допомогти і скоригувати. Але в даному випадку постарайтеся, щоб дитина не потрапляла на такі сайти для вашої її безпеки. Чому для батьків це така небажана тема? Що вони відчувають і чому не можуть перейти ось цей бар'єр? Тому що батьки – діти своїх батьків. І ці часи, як відомо вам, то був такий етап, де так, Радянського Союзу, і де побудували різні міфи про те, що немає сексу в Радянському Союзі і так далі. Це те, що я чула лише, бо я зачепила буквально пару років того періоду. Але тема табуйована, про це соромно говорити. Не знати, як про це говорити. Тому так і не говорилося. І діти вловлювали, коли батьки, наприклад, злі ставали, коли їм щось цікаво було. Більш, напевно, пощастило дітям, батьки яких були лікарями, і в них була медична література. Я, до прикладу, у мене баба була фельдшером,
І влітку, коли я залишалася в неї, нудно, не було телевізора, телефонів і тому, що робити. Я УРЕ, українська радянська енциклопедія, дивилася на ту інформацію. Її знаходила по посібники по гінекології, жіночих захворювання, шокувалася. Пам'ятаю перші мої такі спогади про те, як народжується дитина і як їй допомагають народитися різними інструментами. І воно було дуже такі картинки, мене вражали. Але тим не менше, я і читала про менструації, яким чином вони з'являються, коли є нормально, коли ненормально. В мене це взагалі був пізніший момент, десь 15 років. І я комплексувала, всі дівчата зі школи мають, а я не маю. І вони, о Боже, яка ти щаслива, я, ну як, яка я нещасна, я не така, як ви. Тому, коли я дізнавалася літературу, вона мені й допомагала, але в той же час я розуміла, що якась не така. Інформація є, просто треба захотіти це зробити, і це треба зробити. Тому що діти, вони ж виконавці того, що кажуть дорослі. Ми ж хочемо, щоб дитина була слухняна, щоб вона слухала нас. І в неї закладається образ, що дорослий завжди правий, дорослого завжди треба слухати. І коли ця дитина, що стосується її тіла, не має елементарного уявлення, що це є тільки твоє тіло, і тільки ти за ним маєш доглядати, а в разі, якщо є проблеми з здоров'ям, то звернися до батьків, а ми звернемося до відповідного фахівця. Тільки отакі етапи, як вчиняти. Якщо їх немає, то для дитини це її тіло, але дорослий краще знає. І тут з'являється на горизонті дорослий, який має лихі наміри. Бо переважно вчиняють насильство особи старші. І не завжди це чужі, це близькі можуть бути. Тому вони легко входять в довіру і вони роблять приємні речі. Дуже приємні, бо тіло воно ерогенне. Губи вони ерогенні, мочки вух. Якщо подивитись, воно само тіло. Якщо дитину скоботати, то певні ділянки тіла їй дуже приємні. Але якщо вона знає, що ніхто не має до неї торкатися, бо це тільки її тіло, воно їй належить, тоді вона може бути захищена. Бо педофіли, вони дуже добре знають дитячу психологію. Тому переборіть свій страх і стид. Дитина, вона дуже, скажімо так, чиста душа. І просто подавайте так, як воно є. Щоб вона адекватно ставилась, бо це запорука її майбутньому сексуального задоволення з своїм чоловіком чи своєю дружиною. Коли є до цього ставлення, це є нормально, це ж такий потрібний орган, дуже потрібний, бо ж ми продовжуємо рід завдяки статевим органам в тому числі. Тому як ми маємо їх обходити, цю тему, та стидатися і вважати, що це щось некрасиве. Я пригадую, у мене перші дитячі спогади, коли ми з дівчатками на подвір'ї говорили, і хтось там ділився, дочки-матері, та грали. І переважно всіх були донечки. Чого донечки? Бо хлопчики, в них ці пісюни, отака якась переконання було, як це щось негарне. І через деякий час, коли вже ти ростеш, психологія багато чого мені прочистила в голові, нема цього переконання. Це ж така бажана дитина, стать як і дівчинка, нема когось краще, гірше. Це класно взагалі мати дитину. Гарно мати досвід різновіковий. Але я пригадую свій шлях, були упередження відносно цього. Якими словами говорити дитині про ці речі? Як сказати? Змоделюй цю ситуацію, уяви, що перед тобою дитина, і розкажи мені про це. Наприклад, тема менструального циклу місячних, так? Дитина побачила гігієнічні засоби. Тому що серед мила, шампуню, в ванній кімнаті є і ці засоби. А що це таке? Природня цікавість, що це за стікери? Я їй кажу, це прокладки. Тут це в даному випадку донечка, але з'являється на горизонті молодший син. І йому цікаво, він швидко так підключається. А що це таке? Але він ще на той час був під гузку. І відповідно я кажу, в тебе є підгузок, а в мами іноді
теж вона користується, але такими прокладочками. Йому цього стало, він пішов гратись. Донька, вона була старша, вона зацікавилась. А що, це тобі боляче? А в мене теж буде. І я їй пояснюю, так, в тебе буде, і це дуже добре, якщо в тебе буде, бо це означає, що ти здорова. Тільки іноді, можливо, болить так, низ живота. І в цей день потрібно себе поберегти. І це ж дуже цікаво, коли мама лежить, може з нею подоглядати. Тому пояснюю про особливості гігієни, що частіше потрібно вмиватися. І щоб не забруднити нижню білизну, то для цього є от настільки гарно, що придумали такі прокладки в допомогу жінкам в ці особливі дні. І які ми щасливі, що у нас є прокладки, тому що в африканських країнах вони не мають цієї можливості, в тих бідних так, місцевостях. Тому в даному випадку позитив. Показувати, що не завжди це страшно, о Боже, кров, і ми всі помремо. Що це є нормально. Я з цим справляюсь, і ти справишся. Як ти говорила з своїми дітьми про секс? Я вже не пригадую, так, бо це було давно, але син старший, може йому 8 років було, і запитався, що таке секс. Ну, мама розумна, зачекала цього запитання, готувалась. Але я йому сказала в перекладі з англійського, це означає стать. На той час ми вже були закордонні паспорти, і там, якщо звернете увагу, то там є секс. І жіночий, та, чи чоловіче. Бо саме слово, воно означає стать. Хлопчик або дівчинка, але вже як акт, то я пояснила, для того, щоб мати дитину, дорослі займаються сексом. І ви теж з татом? І я кажу, так. Дитина була трошки приголомшена, я на деякий час зупинилася ми про це говорити, але потім десь дійсно бачила він, як статеве запліднення відбувалося в собачок. І воно якось десь йому склалося, та пазлики. Але варто так би пояснювати людині, що це нормально. Зашвидко не треба давати інформацію. Тому що вони зразу пов'язують, і що я теж цим буду займатися. Треба пояснити, що коли ти будеш дорослий, що це є нормально, це є ознака любові, без цього ви би народилися. Що це не є якийсь забіг або труднощі. Це є потреба тіла, і колись ти так би більше про це зрозумієш. А далі, так би питання-відповідь. Не вникати, коли немає більше питань. Можна запитатися, що тебе тривожить. Так би, бо дитина зразу думає, що і їй скоро прийде час, а вона не готова. Та насправді їй цей час ще гри, пізнання світу через знання. Але сам факт, що таке є, вона до цього потім прийде. Спочатку, можливо, і та буде таке якесь незрозуміння. Це ж мої батьки, як вони могли? Наталю, щиро дякую тобі за розмову. Любіть один одного, бережіть один одного і будьте певні, що в вашому житті все буде гаразд. Побачимось.